прильоти у центрі Харкова – це попередньо, що саме сповільнює наш контрнаступ та чому замість зброї міністри оборони України та Британії обговорювали візки. Новини в ефірі інформаційного марафону у студії Віра Свердлак. Вітаю. З високою долею ймовірності окупанти вдарили по центру Харкова ракетами С-300. Таку інформацію повідомив мер міста Ігор Терехов. Це сталося близько першої години ночі. Одна із ракет поцілила у Шевченківському районі. За словами міського голови, там жертв і руйнувань немає. Щодо решти ударів, то зараз місця влучання обстежують працівники ДСНС. Гучно було цієї ночі також у Сумах та Запоріжжі. Попередньо по Запоріжжю росіяни цілили ракетами з літаків, що злетіли з Північного Кавказу, кажуть у повітряних силах. Щодо Сум, офіційної інформації поки немає. Вибухи там пролунали до оголошення тривоги. Окрім ракет, цієї ночі окупанти запустили дрони-шахеди по Сумській та Полтавській областях. Напередодні пролунав вибух на лівому березі Херсонської області в окупованих Росіями Олешках. Момент вибуху зняв на телефон водій, який саме їхав містом. Начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі «Ми Україна» заявила, що в окупантів є свої причини бити по окупованих територіях. Ворог дуже часто обстрілює населені пункти, ті, які потерпали від високої води, від повені, спровокованої під час підриву Каховської ГЕС. І ці обстріли намагаються приховати той факт, що люди потерпали, що там сталася екотрагедія. Вони намагаються в тому числі скидати бомби і на протилежний берег, там, де, зокрема, тимчасово окупована територія, для того, щоб звинуватити сили оборони в невідповідному веденні бойових дій. Неспокійною була доба і в тимчасово окупованому Криму, а саме в Севастополі. За інформацією місцевих пабліків, вибухи прогриміли в районі Севастопольської бухти, Балаклави і над морем у районі Херсонеса. Окупаційна влада міста спершу відмовчувалася, а потім уже традиційно заявила про роботу ППО. Останнім часом на півострові почастішали вибухи, і мішенню зазвичай є російські військові бази, склади та логістичні центри. Будуть не тільки саушки. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква розкрив деталі домовленостей, досягнутих під час суботнього візиту в Україну лідера Південної Кореї. Юн Сок Йоль приїхав до Києва вперше. Володимир Зеленський запросив його приєднатися до гарантій безпеки Великої Сімки. Сеул обіцяв збільшити військову і гуманітарну допомогу. Торік передали сотню пікапів, міні-екскаватори і техніку для розмінування. Зі зброєю натомість складно. Законодавство республіки забороняє прямі поставки країнам, які перебувають у стані конфлікту. Та все ж українські захисники отримали шоломи та бронежилети. Далі обіцяють більше. Корея як один з лідерів, технологічних лідерів світу, і майже вся продукція, яку тільки можна буде уявити, від військової до, скажімо так, цивільної, вона виробляється власними корейськими компаніями. Дійсно, Корея готова і вже дещо зробила, і готова зробити ще більше. Будуть не тільки саушки, Корея виробляє багато дуже хороших компонентів військових, які нам потрібні на полі бою і для успішного проведення контрнаступу. І український наступ, його уповільнюють заміновані території. Про це пише Washington Post. Росіяни щільно вкрили землю розтяжками та всіяли протитанковими та протипіхотними мінами. Україні бракує саперного та інженерного обладнання для розмінування. Від західних партнерів ми отримали незначну частину від того, що просили. І нагадаю, Україна нині вважається найбільш замінованою країною у світі. Говорили про візки. Міністр оборони Британії Бен Уоллес в інтерв'ю «Таймс» розкрив секрети свого спілкування із Олексієм Резніковим. Так, на початку Великої війни, коли ще не було захищеного зв'язку з українським урядом, їм доводилося шифрувати свої розмови. А кодовими словами для них слугували відомі бренди візки. Наприклад, протитанкові ракетні комплекси «Енлоу» називали «Гленфідіш», а протикорабельні ракети «Гарпун» – «Айлей».
Тож, коли Волес писав Резнікову «маю для тебе віскі» або «віскі вже в дорозі», той одразу розумів, про що йдеться. І, до речі, Бен Волес, який дуже підтримує Україну, заявив, що йде з посади. І станеться це у найближчі місяці. Не лише зброєю. Велика Британія потужно підтримує нас і фінансово, і гуманітарно. А ще у королівстві проходять вишкіл наші солдати, таких уже 18 тисяч. Про це повідомляють у британському Міноборони. Відомство оприлюднило відеоролик із кадрами навчань. Програма базової підготовки для українських військових у Британії діє більше року. Із червня 2022-го наших солдатів вчать виживати і нищити противника. Військові медики підтримують легалізацію медичного канабісу. Відповідний законопроєкт, нагадаю, Верховна Рада ухвалила у першому читанні. Документ, який підтримав президент, уряд вніс до парламенту ще торік. Однак до цього тижня проголосувати його ніяк не вдавалося. Один із медиків, який сам зазнав поранення, розповів в ефірі Нацмарафону, чому дозвіл на використання медичного канабісу зараз дуже актуальний. Уявіть, що відчувають бійці з ампутаціями. Це пекельний біль, якого ти не можеш позбутися. Медичний канабіс – це наркотик. Ні, медичний канабіс – це не є наркотик. Це є лік, який потрібен пацієнтам, зокрема, з больовим синдромом. Він, перш за все, не має звикання. Він не має наркотичної дії, а саме ейфорії. І відповідно до того людина залишається в адекватному стані. Він отримав від лікарів вердикт назавжди прикутий до ліжка, але впевнено сидить у візку, одружився і починає власний бізнес. Ветеран Михайло Берега ще 2015-го пройшов Дебальцево. Історія, яка мотивує далі в нашому ефірі. Тут, у невеличкому сільському будинку із затишним зеленим подвір'ям, городом та альтанкою, мешкає ветеран АТО Михайло Берега. Хизується, все дерев'яне оздоблення у господарстві зробив сам. Скам'яка зроблена з трьох палетів. Виміряв, обрізав, зібрав до кучі. Грівкою обжег деревину і лаком скрив. Полиці для вазонів та ключниця – теж власного виробництва. На черзі – авторська кухонна дошка. З тих пір, як Михайло облаштував невеличку майстерню по дереву, від замовлень родичів і сусідів немає відбою. Досточка зламалася, вона каже, треба нову купити. Я кажу, навіщо купувати, якщо можу я сам зробити. Михайло Берега на візку опинився 8 років тому. Доброволець отримав важке поранення в боях під Дебальцевом. Десятки осколків зрешетили спину Михайла і пошкодили хребет. Лікарі дали невтішний прогноз – назавжди прикутий до ліжка. Та медики не врахували сталеву волю чоловіка. Щодня Михайло тренується на спеціальних тренажерах. Стою я годину. Година стимуляції в мене, година на велотренажери. Головна мотивація, зізнається його дружина. З Наталею познайомився вже після поранення онлайн. Я йому написала просто «Привіт, як твої справи?». Він написав мені, що він отримав поранення, що він зараз на реабілітації. І так ми просто балакали, тобто переписувалися, розмовляли. Потім зустрілися і все вже. Далі вже пішу. Після 7 років шлюбу Наталія з ніжністю дивиться на Михайла і називає його ідеальним господарем. Треба зварити – зваре. Треба постукати молотком – буде стукати молотком. Саме Наталія допомагає чоловікові перетворити любов до столярства на бізнес. Щоб платити, так сказати, налоги. І допомагати армії. Там мої побратими. Я маю захищати свою країну. Щоб зібрати гроші на обладнання, якого бракує ветерану, кропивницькі волонтери влаштували аукціон його виробів і вже мають безліч запитів. Тож надовго майстра не затримуємо. У Михайла попереду багато роботи. Забирайте вже камери, вже збирайте. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Переханян, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». Дії російського флоту в Чорному та Азовському морях проаналізують мої колеги. Буквально за мить це буде Олена Чебак та Костянтин Лінчевський. Наступний випуск новин о 6:30. Не пропустіть.